себе відмітило активно Ніка Дельвейс, яка пропонувала свої послуги системного адміністратора, піар-менеджера, рекламщика в соціальних сітях. Таких постів, репостів було 23 штуки. Це, наскільки я бачу, більшість з них це була конкретна пропаганда, це були антиукраїнські речі. Вони розміщалися без мого відома. Ніка мені не показувала фактично, що вона розміщала. Вона мені просто присилала, перечисляла звідси кошти на свій вебмани і далі перечисляла на моє Яндекс. Вартість цих репостів була 500, у середньому 500 рублів. Загальна сума отриманих за пости, репости спільно з Нікою Дельвейс 20700 рублів. Я розумів, що її дії конкретні загрожують багатьом людям, загрожують безпеці країни. Я зрозумів, що Ніка Дельвейс та інші російські громадяни обманули мене, переконуючи, що це наче патріотизм. А насправді це була анексія української землі. Я вирішив припинити цю діяльність, бо не хочу бути причетним до злочинів. Я усвідомлюю, що підтримував контакти з росіянкою Нікою Дельвейс. Я надавав допомогу представнику іноземної держави у підриванні діяльності проти України шляхом розпалювання сепаратистських настроїв серед населення окремих регіонів України з використанням мережі інтернет. Цю діяльність проводила Нікою Дельвейс. Я бажаю цю діяльність повністю усю припинити.